У Луцьку дерево впало на авто. Після зливи, яка розійшлась у Луцьку в неділю ввечері, не витримало і зламалось дерево, яке росте обабіч пішохідної вулиці Лесі Українки. Якраз під аварійним деревом була припаркована автівка, на яку, власне, і впала зламана гілка. На щастя, в момент інциденту людей поблизу не було. Авто теж не зазнало значних пошкоджень. На місце події одразу прибула аварійно-рятувальна служба, працівники якої відтягнули гілку і звільнили транспортний засіб із так званого полону.